Олександр Шелепало – український письменник. Йому 80. Серйозно зайнявся літературою лише після виходу на пенсію. Хоча працювати зі словом любив завжди. Писав оповідання, гумарески, був журналістом у місцевій газеті та на телебаченні. 70 років було, як я залишив журналістську роботу. Ну і потихеньку писав. Я перейшов до детективу. А детектив який зараз можна писати? Найкращий детектив – це Шпигунський. Тим більше, що це співпало. Моя перша книжка писалася, коли Москва почала війну проти України. Таким чином, фактично, це все я писав. Дві книги автора «На кордоні ходять чорні пси та шакал» вже побачили свого читача. Виданий сигнальний примірник роману «Великий шантаж». Також у видавництві знаходиться книга «Зрада». Олександр Шелепало працював над своєю п'ятою у жанрі детективу книгою, яка присвячена сторіччю повстанської діяльності на Поділлі Якова Гальчевського. Саме заради неї письменник пішов на серйозний та небезпечний для власного життя крок. Я почав над нею працювати, і в цей момент у мене виявили рак горла. Спочатку, звичайно, була паніка. Десь через 2-3 тижні вона конкретизувалася в тому, ця паніка, що я ж не видав книжок своїх. Однієї, другої. Я не закінчив третьої книжки. Ну, десь тоді я пригадав слова Шекспіра. Перш ніж померти, живи. Ну, а для мене жити – це ж писати. Я залишив лікування і почав писати книжку. Зараз історичний роман «Кармелюкові скарби» закінчено. Книга готова до друку і чекає свого видавця. Лише після цього автор таки поновив своє лікування. Також у письменника є свої місця сили, куди він приходить щоранку. Смерті я вже перебоявся. Не від того залежить, скільки людина прожила, а від того залежить, що вона зробила в своєму житті. Я не шкодую за те, що я це залишив, тому що вмирає все, та не вмирає слово. Треба, щоб воно залишалося після нас. Після нас, після тих, хто пише. Син письменника Олег – кандидат фізико-математичних наук, засновник приватної школи, пише і видає казки для дітей. Олександр Григорович каже, що саме він є першим читачем, критиком, консультантом, ба навіть співавтором батькових книжок. Свого часу я перечитав масу детективів. Я передивився масу фільмів, бойовиків. Тобто з цього досвіду я міг читати те, що пише батько, і щось радити. Я роблю те, що я робив би ще, ну не знаю, скільки буду жити, скільки зможу, скільки я буду робити, скільки я буду старатися щось писати.